Київська влада оновила мапу, де вказані адресні місця укриттів для населення столиці від надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру. Ці адреси можна знайти на офіційному порталі Києва. Як йдеться в повідомленні, створено фонд захисних споруд цивільної оборони. Він включає сховища цивільного захисту, підземний простір метрополітену, підвальні приміщення житлових будинків, підземні паркінги та інші споруди під поверхнею, які можуть бути тимчасово використані для укриття населення. Столична влада запевняє, що керівники організації та власники вищезгаданих споруд за необхідності забезпечать вільний доступ для укриття. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.